Привіт, банда! Коротше, як ви поняли по пейзажу ззаді мене, рибалки сьогодні не буде. Сьогодні будуть танці. Коротше, приїхав на море. Знімаю, в принципі, зараз трошки рибок. Водний світ. Зараз знаходжуся в Єгипті, в Шарм-ель-Шейху. Коротше, вже вечір, сонечко заходить. Коротше, темніє в них дуже скоро. 5:30 щойно вечора, сонце вже заходить і десь в 7 вже буде темно. Коротше, ще поки не стемніло, шурую на море. Зараз чіпляю підводний бокс і буду знімати для вас подводний мір Єгипта. Погнали!
Так, народ, йдемо, коротше, похаваємо. У нас тут all inclusive, все включено, шведський стіл. Коротше, зараз покажу, погнали. Басейни, всі ділішки. Коротше, не розумію. Прикол такого, їхати на море. А тут в готелі купа басейнів. На кожному круці басейн. Коротше, в натурі, на кожному круці басейн і збоку море. Нафіга тих басейнів. Ось такий готель. Коротше, почнемо гавати.
Так, народ, коротше, вже похавав. Пішов ще одного того стейка, ту котлетку взяв, заточив. Нічого такий, саме ліпший, коротше, з тої всієї хавки, та котлетка саме ліпша мені зайшла. Коротше, басейн, фонтанами, дерева всякі різні, коротше, такі чіткі, підстрижено, ну типу доглянутий готель. Шурую зараз в номер. Не знаю, що да, куди далі йти. Чи йти на море. Якихось крабиків половити. Чи йти в басейн, не знаю. Коротше, буде видно. Шурую в готель. В номер. Зараз трошки відпочину. І десь поволю щось знімати. Коротше, йду в номер. Вечором все-таки піду на море. Познімаю щось. Щось та й познімаю, коротше. По рибці дуже смутно. Коралів нема. Де-не-де тільки рибка плаває. Ну, коротше, не густо по рибі. Крабики бігають, коли відлив. Вода відходить, вони, коротше, влазять з нір. І бігають, коротше, собі. Але зловити ні одного неможливо, бо зразу втікають, як миші по норах. Коротше, вечором піду на море. Щось постараюся познімати, не знаю. Ну кажу, з рибою дуже смутно, коралів нема. Коротше, щось та й познімаю. Погнали.